Взяла відповідальність. За що? В самому першому розділі Біблії, це Буття, перший розділ, написано, прочитаю на російській мові, «І благословил їх Бог, когда сотворил небо, землю и людей, и сказал им Бог, плодитесь и размножайтесь, и наполняйте землю, и обладайте ею, и владычествуйте над рыбами морскими, и над птицами небесными, и над всякими животными, пресмыкающимися по земле». То, о чем хотелось бы сегодня помолиться нам вместе, чтобы Бог поднял людей, которые были бы способны качественно владеть этой землей, владеть тем ресурсом, который есть в нашей стране. Потому что людей, которые говорят о том, что могут, и тем, кто может, ну, понимаете, это разница иногда есть. Молиться, чтобы Бог поднял людей, которые, первое, имеют внутри стержень духовный, имеют качественные ценности и являются теми людьми, которые приходят служить, они приходят к власти для того, чтобы им служили. Я понимаю, что прежде всего это люди, которые знающие Бога, это верующие люди. Мне хотелось бы помолиться сегодня, чтобы среди людей с высокими моральными и этическими ценностями поднимались таковые. Прежде чем это происходит, происходит изменение здесь, в ментальности. Написано в Священном Писании, не сообразуйтесь с веком сим, но преобразуйтесь обновлением ума вашего. Знаете, когда вы придете на эту площадь вечером, здесь, скорее всего, будут гореть вот эти фонарики. Да? Их в какое-то время включают. Для чего? Да, для того, чтобы те, кто попадет сюда вечером, не в потьмах ходили и шукали щось когось, чи впали десь, а для того, чтобы был свет, для того, чтобы прийти, и мы свободно могли разговаривать, правда? Могли общаться друг с другом. Вот нужны те люди, которые поднимутся во все сферы общества и включат свет. Аминь. В сфере аграрной политики, в сфере экономики. Включат свет в отделе образования или, как на украинском мове, освіти. Освіти, дать світло. В социальной сфере, в сфере управления, на разных уровнях. Чтобы пришли и включили світло в Верховной Раде Украины, в мэрии, в інших кабинетах. Тому я прошу, чтобы мы разом помолилися, чтобы поднимались эти робітники на ці нива. Ви згодні молитися? Так. Да? Тоді молимось. Боже святий, великий, єдиний, ми дякуємо тобі за твою милість і благодать. Ми дякуємо тобі за кожну людину, яка зараз працює в нашій країні. Боже, ми просимо тебе, підніми людей з чистими серцями, з біблійними якісними цінностями. І підніми таких людей для всіх сфер суспільства. Щоб вони піднялися і світили там, і професійно трудилися, професійно працювали для благословення, для процвітання нашої країни. Боже мій, ми молимо тебе, вклади це поняття, вклади твою волю в кожне таке серце, щоб ми дивилися на цей світ іншими очима. Боже, підніми людей з состояние маргинальности до буття професійності, рішучості, відповідальності в ім'я Ісуса Христа. Підніми робітників на ці жнива, щоб в кожному сфері, в кожній сфері нашого суспільства загорялися світильники, які би давали просвіту для кожної людини, кожної сфери. І приходило Твоє благословіння, Твоя воля в кожну сферу життя нашого міста, області і всієї України. Благослови новими людьми, нової генерації, святих людей, які би взяли відповідальність на себе
і пішли виконувати Твою волю. Ми дякуємо і славимо Тебе, великий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Амінь.